Судове засідання у справі загибелі бахмутського волонтера Артема Мирошниченка через відсутність двох суддів розглядатимуть 24 вересня. Сьогодні ж суд розглядав клопотання прокурора щодо продовження на 2 місяці терміну тримання за ґратами Миколи Барабаша та Олександра Баришка. Обраний їм раніше запобіжний захід закінчується 26 вересня. Оскільки в судовому засіданні лише тільки для продовження сроку тримання під вартою відповідно до статті 20 зі значком 5 перехідних положень, головуючий суддя одноособово продовжує розгляд справи, оскільки судді перебувають на лікарняному та самоізоляції зі COVID-19, суд не може розглядати в даному судовому засіданні, оскільки відсутній повний склад суду для вирішення питання по суті. Разом з тим, на 24.09, дата, яка узгоджена була раніше, на 15 годину 30 хвилин колегія суддів буде в повному складі. Нагадаю, Олександра Баришка та Миколу Барабаша звинувачують у побитті волонтера Артема Мирошниченка. Як били чоловіка руками та ногами, зафільмувала камера відеоспостереження 29 листопада 2019 року у Бахмуті. Від отриманих травм Мирошниченко за тиждень помер у лікарні.